Всім привіт, з вами Денис Дружній. Чому я знову привітався, Денис Дружній? Тому що прокоментував вчора під роликом фішка. Тепер давай у кожному відео будеш вітатися не як Денис Дружній, а Денис Дружній. Ну, тому я ще раз і привітався. Тому такі справи. Ну, я не знаю, чи буду далі вітатися так. Ну, бо це більш українське. Але якщо ти знімаєш відео на українській мові, то міг би з переводом. Але просто Денис Дружній мені більше, я вже привик до цієї назви. Ну, не знаю, може буду раз так вітатися. Тому такі справи. Коротше, у нас зараз реакшн, реакція, відеореакція на Чіпікао. Чіпікао круасан з міньйонами. Всередині карточки, ви поняли. І ось такі ігрові, бачите? Коротше, я, як ви бачите, я вже почав Чіпікао, тому що я вже знімав на YouTube Short. Ну, самі розумієте, там навіть більше перельдів. Навіть я кажу, якщо навіть набирається YouTube Short всього лише рівно 100 перельдів, це все одно більше. Бо не кожне моє оце горизонтальне відео навіть 100 перельдів не може набрати. Через те, що YouTube списує. Пам'ятаю, набралося було 80 перельдів, потім хоп, наступний день 70 чи 60. Він списує, розумієте, навіть не кожне моє відео 100 перельдів набирає. Значить, це вигідніше знімати, тому я і почав все. І тому такі справи. Що, поїхали до реакції. Деніс Прайні реагує, Деніс Прайні реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так. Ось, бачите? На круасан з какао начинкою Чіпікао, као, као. З міньйонами. Погнали їсти. Погнали, друзі. Так, все, погнали. Знімаю в цій кімнаті відео, бо мама моя мені посуду. Тому будемо у цій кімнаті. Але вже думаю, реакція на кіндер-сюрприз, так сьогодні на кіндер-сюрприз виходить. Я вже знімлю в тій кімнаті. Добре, поїхали. І так, перше, що я хочу вам показати, це сюрприз. Значить, ось, бачите, сам Чіпікао і сама карточка. Ось така карточка. Попався міньйон і біжить за нею акула. Не знаю, чи сфокусувало, бо може зараз камера не фокусує. Ну, коротше, доїм, тим покажу вам ще раз, але почну зараз, напевно, так? Я думаю, не почну, бо жирний. Ось така карточка. Ну, не видно, ще раз в кінці покажу. Все, поїхали їсти. Відео буде недовго, бо я вже половинку, я менше половини з'їв. Коротше, відео буде недобре. Відео буде добре, але я вже з'їв верхушку. Ну, поїхали, від 0 до 10. До речі, оцінку я там не давав. Дамо у цьому відео. Шоколадне. Там, до речі, була поличка з цими круасанами. Були різні міньйони, але начинка та сама. І великий 7 Days, бо це, до речі, від студіо 7 Days. Which the quality of 7 Days. Тому я, може, візьму великий 7 Days наступні дні з походу вишнею. Подивимося, візьму, так. А з цими не знаю. 7 Days найкращі булочки. Це таке дороге. Оця одна пачечка 20 гривень. Ви розумієте це? Оце дорого. Це я би поставив, якби 100 коштувало 12-15 гривень, це би було нормально. Але 20 гривень за це 60 грам. Дуже дорого. Та я сік купував за 20 гривень. Я його напиваюся. Це... Там були великі 7 Days за 25 гривень. Я б уже за них ліпше 25 віддав. І їх більше, ніж оце. Ну, але вже. А що я маю казати за маленький кіндер? Який... 40 гривень. До речі, я зайшов у той польський магазин. А за кордоном вони там привозять. До речі, класний, годний продукт знайшов. Так як це ми брали з вами реакцію на Dr. Pepper. У них є чупа-чупс. Напій чупа-чупс. Це капецька класний напій має бути. Я ніколи не пробував чупа-чупс. Тіпа, просто пише чупа-чупс. Коротше так. Значить, на 10 серпня ми знімаємо отой, що в холодильнику лишився, Доктор Пеппер зі смаком вишні. А на 10 жовтня я повинен купити чупа-чупс. Напій чупа-чупс і зняти вам на відеореакцію. Та. Спочатку YouTube Short, потім, ви поняли, велике відео. Бо тому, що це класно, я ще ніколи не пробував. Але знаєте, скільки він коштує? Я даю вам 3 секунди, щоб ви написали в коментарях, скільки той чупа-чупс коштує. 3 секунди, пішло. 3, 2, 1. 50 гривень. Це капець як дорого. А іще продавщиця мені каже. Коротше, взяв кіндер, вона мені каже.
ти збираєш колекцію, а я такий, ну, блін, крінж коло неї. Бо розумієте, поясню. Ви в тому магазині, де я завжди для вас купую продукти, тобто цей круасан і решта, і раніше купував кіндери, там продавщиця купа сотню клієнтів цих покупців приходять в магазин, і вони за то платять гроші, і вони не запам'ятають, хто до неї приходив, малий, великий, купує кіндер. А вона там одна, і постійно, і до неї рідко приходять купувати. Я приходжу, і походу частенький покупець у неї кіндерів. І вона моє лице запам'ятала. І вона, типа, трохи дивується, крінжово, розумієте, при ній купувати. Я хочу дозбирати всі новорічні ігрушки. Вона, типа, питається. А я так, знаєте, щоб не було крінжово, я кажу, ні, бо шоколад добрий. І вона каже, типа, ну і ігрушка, напевно, цікава. А я кажу, що в мене є племінниця, їй даю. Бо дійсно є племінниця, але племінниця далеко-далеко в Польщі. Так, і я запитався за чупа-чупс. Вона каже, що вона бачила у ще одному продуктовому магазині чупа-чупс напій. Ну я ніде в тому, ну я в тому магазині, наприклад, того напою не бачу. Ну то, напевно, в іншому. І вона каже, що взагалі за 55 у тому іншому продають, що в нас в місті. Ну я не видів там чупа-чупс. Мені здається, що може прибрехала, бо в нашому продуктовому магазині чупа-чупсів напою точно немає. Вона сказала, що 55, у неї 50, що в неї ще дешевше. Ну не знаю, дорого чи не дорого, але на 10 жовтня треба той чупа-чупс купити, народ. Це реально годний напій, треба купити. Хочу я цього чи не хочу? Хочу. Напишіть в коментарях, чи чекаєте реакцію на чупа-чупс на 10 жовтня. Пишемо в коментарях, а ми доїдаємо. Тому такі справи, чекаємо 10 жовтня на чупа-чупс. Надіюся, що до того часу не розкуплять. Треба наперед купити, але я не можу наперед купити. А, чого, запитаєтесь? Чи можу? Тому що я не можу наперед купити, бо мені, я то, що на цих днях купую, зразу реагую, а це якось недобре буде, але ну, якщо в мене вибору не буде, ну подивися, поки що не купую. А на вас чекає на чері. Доктор Пеппер Черрі, 10 серпня. Все, ось така ігрушка, ми доїли. Значить, все доїли, нічого нема. І ось така ігрушка. Бачите? Не бачите. Ось, міньйон тікає від міньйона акули. Ну і ззаді сила. Таке, як типа карти, але свої карти гральні. Типа карточки, міньйони. Все, на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Пішов знімати реакцію на Kinder Surprise. Після того я піду робити відеокліп на 8 годину, на 20, на 20:10 загружу кліп. І Бруно ще треба зробити кліп. І на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френі. Підписуйтесь на канал. Давайте доб'ємо все-таки 10 тисяч підписників до 1 вересня. І все. Вам найкраще. З вами був Денис Френі. Дякую за перегляд. Пока. Йоу.